здається, iPhone 12 Pro Max, той, що я дуже сильно хотіла. Це є Pacific Blue на 256 ГБ. І ми відкриваємо його. Зараз. Боже, яка коробочка красива. Зараз. Боже, це щось, ребят. Синій колір, дуже красивий. От. Ось ці грані, вони дуже красиві, такі як синє море. Шикарний телефон. Перше включення iPhone 12 Pro Max. От він так виглядає в моїх руках. Це просто щось шикарне. От. Так він виглядає. От тут пише привіт. Ну, там зараз мені долаштують. Ще я хочу сказати, велика подяка магазину Comfy за те, що тут є така можливість обміняти свій старий телефон і поміняти його на новий. Всім привіт! Мене звати Ліза Юрченко. Я веду цей блог і дуже буду щаслива, якщо ви ставите палець вверх. Підписуйся на мій канал Ліза Енджел і це буде просто супер. Ще я хочу сказати, ми зараз знаходимося в магазині Comfy і тут дуже багато різних товарів. І ще хочу сказати, що при покупці товару саме в Comfy ви можете отримати знижку 100% повернення вартості. І також тут дійсно діє ця пропозиція, якщо ви, наприклад, купляєте якусь річ, то можна буде її потім навіть обміняти. А тепер давайте подивимося, що тут є. Вибір товару, мені все тут дуже сильно подобається. Давайте подивимося, які тут є пилососи. Ребята, заходьте в Comfy, тут шикарний вибір взагалі. Ой, зараз я тут теж побачу. Клас, ребята, подивіться, які тут ваги є. Це найбільше мені подобається. Ще також тут є дуже багато. Це отакий рожевий. І ось це. Всім привіт. Ой, тільки дивимося. Я Юрченко Єлизавета. Відправляю iPhone 11 Pro Max, щоб отримати на заміну 12. Я здійснюю свою улюблену покупку. Це, здається, iPhone 12 Pro Max, той, що я дуже сильно хотіла. Це є Pacific Blue на 256 ГБ. І ми відкриваємо його. Зараз. Боже, яка коробочка красива. Зараз. Боже, це щось, ребят. Синій колір, дуже красивий. От. Ось ці грані, вони дуже красиві, такі як синє море. Шикарний телефон, я дуже задоволена. Малышка, остынь. Этот мальчик мой, ты притормози.